Німецька народна казка пані метелиця Жила на світі одна вдова, і мала вона дві доньки. Одна з них пачерка була гарна й роботяща, а друга рідна гидка і лінива. Та вдова любила куди більше рідну доньку. Пачерка мусила виконувати всю хатню роботу, була попелюшкою в домі. Бідна дівчина щодня сиділа на шляху біля криниці і пряла доти, типу, поки їй нитка порізала пальці до крові. Одного разу вона так порізала ниткою пальці, що кров'ю залила починок. Дівчина схилилася над криницею, щоб вимити починок, а він вислизнув із рук і впав у криницю. Пачурка гірко заплакала і побігла до мачухи та розказала про таке нещастя. А мачуха почала її лаяти на всі заставки і, нарешті, сказала уміла вкинути починок, то зараз жалізь і дістань його. Пішла бідна дівчина до криниці, не знаючи, що й робити, і з великого жалю і страху стрибнула в криницю і знепритомніла. А коли опритомніла, то побачила, що лежить на чудовій луці. Ясно світило сонце і тисячі розмаїтих квітів цвіли навколо неї. Вона пішла цією лукою і побачила піч, у якій було повно хліба. Хліб почав гукати до неї. Ох, витягни мене, витягни, бо згорю, я вже давно спікся. Дівчина підійшла до печі й лопатою повитягала весь хліб, а потім пішла собі далі. Ось приходить вона до яблуні, а на ній аж рясніє від яблук. Яблуня просить її. Ох, обтруси мене. Яблуко мої давно вже достигли. Дівчина струснула яблуню, і яблука градом посипались на землю. Вона трусила доти, поки жодного яблука не залишилося на яблуні. Тоді згорнула яблука на купу і пішла далі. Нарешті дійшла до невеличкої хатини, з якої у віконце визирала стара баба. У неї стирчали такі великі зуби, що дівчина хотіла тікати, але стара гукнула її услід. А чого ти боїшся, люба дитино, залишайся в мене, і якщо добре впораєшся з хатньою роботою, то й тобі добре буде. Найкраще дбай про постіль стели якнайстаранніше та добре вибивай подушки, щоб пір'я летіло, тоді на світі йтиме сніг, бо я ж пані метелиця. Як почула дівчина такі ласкаві слова, їй відлягло від серця. Вона залишилась у бабусі і негайно стала до роботи. Дівчина в усьому догождала старі, збивала її подушки так сильно, що аж пір'я летіло, наче сніжинки, і тому жилося їй у старої дуже добре. Вона ніколи не чула від неї лихого слова і щодня їла смажене і пряжене. Пробула дівчина певний час та й засумувала, а чого їй бракує, то спочатку і сама не знала. Нарешті здогадалася, що нудьгує за домівкою, і хоча тут було їй краще, проте її тягло повернутися до рідної хати. Нарешті вона сказала старій узяла мене туга за рідним краєм, і хоч мені у вас дуже добре, проте довше я тут зоставатися не можу. Мені треба повернутися до своїх. Пані метелиця сказала мені подобається, що тебе тягне додому, і за те, що ти вірно мені служила, я сама тебе виведу нагору. Вона взяла її за руку і провела до Великої брами. Брама відчинилася, і тільки на дівчина ступила на поріг, линув золотий дощ, і все золото приставало до неї, аж нарешті вся вона вкрилася золотом. Це тобі за те, що ти в усьому старана була, сказала стара, і віддала їй також і починок, що впав у колодязь. Тоді брама замкнулася, і дівчина опинилася вгорі на землі біля своєї хати. А щойно вона вийшла у двір, півень злетів на цямрину і заспівав. Кукуріку, кукуріку, наша дівчина іде на ній золота без ліку. Дівчина війшла до хати, а мачуха і сестра, побачивши на ній золото, зраділи, не знають, де її посадити. Дівчина розповіла про все, що з нею трапилося, і коли мачуха почула, як пачірка дослужилася до такого великого багатства, то загорілася бажанням добути таке щастя і свої рідні, гидкі та ледачій доньці. Отож пішла ледерка до криниці, сіла та й пряде, а щоб починок був у крові, уколола собі пальця, усунувши руку в густий терен, а потім кинула починок у колодязь і стрибнула туди сама. Вона опинилась, як і сестра на чудовій луці, і пішла тією самою стежкою. Дійшовши до печі і почувши, як хліб кричить: Ох, витягни мене, витягни, бо згорю, я вже давно спікся. Вона відповіла. Тільки мені й охота брудитися біля тебе, і пішла далі. Незабаром дійшла вона до яблуні і, почувши, як та кричить Ох, обтруси мене, обтруси, мої яблука давно вже достигли, вона відповіла От не мала я роботи, ще якесь яблуко на голову мені впаде, і пішла далі. Прийшовши до хатини пані метелиці, вона не злякалася її зубів, бо вже чула про них і відразу найнялася до неї. Першого дня вона дуже старалася слухалася пані метелицю, коли та їй загадувала роботу, бо в неї тільки і думки були про золото, яке стара їй подарує, але другого дня почала лінуватися. Третього ще більше, навіть уставати вранці не захотіла. Вона і постелі пані метелиць не постелила як слід, і подушок не позбивала, що аж пір'я летіло. Це скоро набридло старі, і вона сказала дівчині, що її служба закінчилася. Ледащиця дуже зраділа, гадаючи, що тепер на неї лине золотий дощ. А пані метелиця привела її до брами, і щойно дівчина ступила на поріг, як на неї перекинувся великий казан смоли. Оце тобі твій заробіток, сказала пані метелиця і замкнула ворота. І прийшла Ледашиця додому, уся вкрита смолою, а півень, побачивши її, злетів на цямрину і загорлав. Кукуріку, кукуріку, наша Ледашиця йде, що брудна буде до віку». І справді смола так пристала до Ледашиці, що не відмилася скільки вона жила на світі.